Давайте будемо починати. Мене звати Сергій, я працюю бренд-дизайнером в компанії HelloLab вже 4 роки. І за цей час, окрім дизайну, встиг поцікавитись, спробувати себе у різних, скажімо так, сферах. Це motion дизайн, це анімація як складова, і безпосередньо про що сьогодні піде мова, це Lottie анімація. Я сьогодні не буду вам розповідати, що таке Lottie. Базово вам розповідати не буду, бо я думаю, що наші модератори, хто у нас відповідає за YouTube, потім додадуть або посилання в опис, або анотації. Я не знаю, чи таке є, чи таке немає. І ми сьогодні безпосередньо з вами поговоримо про те, як створити Lottie у After Effects покроково. Була така ремарочка, що якщо ви зовсім не знайомі з автором, то я теж тут не буду все детально знайомити вас з After Effects, бо, перше, це не відео трошки не про це, тут саме про аспекти Lottie і покрокове створення. А друге, це те, що, я не знаю, я вже просто так на автоматі все роблю, всі туторіали англійською, і я гадки не маю, як всі ці інструменти, точечки, годиночки там називаються, я це просто не роблю, бо я знаю, що так треба. Тому вибачайте, якщо буду десь щось там завтикувати, не знати, як це називається, буду просто називати це штука. І сьогодні ми з вами створимо таку анімацію, проговоримо аспекти підготовки її у Figma і перенесемо за допомогою плагіна IOX в After Effects. Після цього анімуємо, і після цього перенесемо за допомогою вже плагіна BodyMovin збережемо і затестуємо її, як вона працює, як ви зараз бачите на екрані. Давайте будемо починати потрохи. Ось що ви бачите перед собою зображення, картиночку. Я вирішив анімувати такий мейлбокс, щоб вона була і не дуже складною, і трошки показати деякі, щоб картиночка ця нам давала змогу розкрити деякі, можливо, не всі, але деякі аспекти підготовки і анімування потім її у авторі. Отже, зазвичай я створюю фрейми 1,5 на 1,5. Це такий в мене середній показник для того, щоб мені потім було зручніше переносити її в автор, і автор мені його коректно відображав, якісно відображав, тому що, дивлячись на те, що це вектор, коли ви працюєте в авторі з маленьким розміром, воно там трошечки дуже сильно це пікселізує. Тому це для зручності треба враховувати, а ще зроблю ремарочку, що це безпосередньо мій досвід. Я зараз вам тут розкажу, як я це роблю, бо я там десь щось дивився, десь щось знаю, якась компетенція в мене є, і все це скомпілювавши, в мене отак я працюю. Я знаю, що можна працювати ще з підготовкою картиночок з ілюстратора, але більшість нашої роботи заточена саме під взаємодію з Figma, і тому для зручності, для швидкості я працюю саме тут. В 90% з ілюстратором буде лише безпосередньо для моєї основної роботи. Це логотипи з отакими, з анімаціями, не обов'язково з Lottie. Я не працюю саме тут, бо тут швидше. Наприклад, хтось з дизайнерів UI зробив щось, каже, оце має бути отак, воно сюди запливає, тут випливає, і хочу, щоб воно анімувалося. Я це накопіюю, тут все розкладаю, далі покажу, що саме, і роблю безпосередньо анімацію. Тому
Ще одна ремарочка. Як ви бачите, що в мене немає на презентації, немає якогось сценарію з скрипту, тому можу десь плавати. В плані, що перескакувати з однієї теми на іншу. Тому якщо у вас там можуть виникати якісь запитання, давайте ми їх десь там ви собі запишете. І якщо по якомусь пункту будуть запитання, то в принципі можемо в кінці це обговорити і потім повернутися на той етап, де у вас були запитання. Тому, знову повертаючись до зручності, це відео якраз таки буде корисно всім, якщо ви UI-дизайнер, якщо ви такий дизайнер бренд, як я, або анімацією займаєтесь, або ви розробник, кожен або не розробник, або просто вам цікаво, як вона працює, наприклад, менеджери, які такі, будуть вже підховані і занадто, наприклад, умовно, скільки це може займати часу, або як це, в принципі, працює все. Тому це буде корисно всім, Так роблю отакий фрейм, щоб воно мені потім не пікселізувалось. Далі, це було оригінальна у нас картиночка. Як ви бачите, так, вона теж розбита на шари, але ми не знаємо, що воно, де воно, вектор. Тобто не дуже зручно все це. Тому першим пунктом, наприклад, я це все називаю за категоріями. Тобто окремо називаю шари, де у нас буде прапор, окремо називаю, де у нас ручка, двері, внутрішність, баді, сам ящичок цей, і бейс я назвав цю ніжку. І конвертик я взяв в групу, далі поясню чому. Що ми робимо? Здебільшого ми такі, знайшов класну анімацію на стоці десь, хочу її, наприклад, анімувати чи використати у своєму дизайні. І все, ми її там не зробили, і потім ви такі, аніматор, моушн дизайнер, розбирайся. Це, звичайно, все дуже класно, але щоб пришвидшити роботу всіх і всім було зручно, звичайно, кожен дизайнер потім переробить під себе, але принаймні, коли я бачу, що це у нас баді, це у нас база, це у нас двері, то мені вже хоча б при анбордингу зручніше знайомитись з задачею, і я на це менше витрачу потенційно часу. Тому варто це враховувати, коли ви передаєте, та і для вас теж буде зручно, що ви могли бачити, де у вас який шар. Далі, у нас за задумкою як ви бачили, має відкриватися двері, залітати в неї на конвертик, закриватись двері і обертатись цей має прапорець, сигналізуючи, що отримано листа. Але дефолтне зображення нам цього не дозволяє зробити, бо бачите, у нас, наприклад, цей шар, він у нас цілісний. Тому нам треба все це відмалювати так, щоб нам було зручніше робити в подальшому анімацію. Для себе я так завжди роблю, що хай я тут повожусь у фільмі 2 години, але я тут максимально все продумаю, що в мене, як буде в мене відбуватися анімація, де в мене що буде закриватись, де в мене що буде трансформуватись, де в мене що буде виїжджати, щоб я це все тут продумав, і мені потім не треба було через обхідні шляхи вигадувати, як мені тут намалювати якийсь новий шейп. Це все можна зробити, але навіщо, якщо можна підготувати якісно все тут і перенести внутрішності, і перенести все це в After, і в After просто анімувати, не замислюючись над малюванням нових шейпів, фреймів і так далі. Тому я знаю, що мені треба, щоб двері мої відкривались. Я такий, значить мені треба все це намалювати, залишити це, намалювати двері, залишаємо ручку, залишаємо все інше, і намалювати, як ми посміялись, внутрішності, інсайд, для того, щоб ми цей інсайд використовували як маску, для того, щоб у нас залітав конвертик. Тому це теж треба враховувати, що і як, де у нас буде працювати.
що нам треба намалювати, щоб воно у нас напрацювало. Говорячи про маски, що вам треба не враховувати, є така штучка на сайті Lottie за таким посиланням, де у нас відображаються всі Lottie supported features. Ви бачите, де стоїть клас, там ця фішка підтримується, розбито на категорії, на платформи, і розбито на категорії безпосередньо у авторі, тобто шейпи, заливки, обводки, видозмінення, не знаю, як це перекласти. Оце складне слово, interpolation, маски. У нас, це можна зробити, щоб конвертик залітав у внутрішності за допомогою простого, як воно називається? За допомогою оцього TeraCmate. Але ми переходимо сюди supported features і не дивимося, чи підтримується в нас ця фішка. Ми бачимо mates і дивимося, чи підтримується вона в нас чи ні. Як ми бачимо, дефолтна AlphaMate підтримується майже усюди, окрім оцього Web Canvas. І інвертована, наприклад, не підтримується VNDOI. У нас якраз таки буде задіяна інвертована, але інша. Тому ми, відмовляємось від використання цієї функції, щоб не випробувати долю. І ми просто переходимо сюди, в Mask Path, і дивимося, що у нас тут прям дуже багато стоїть класів. І тут ми можемо сміливо використовувати MathPass для анімації зальоту конвертика у ящичок. Тобто ви маєте, коли ви щось робите, коли ви плануєте якусь анімацію, як вона у вас буде працювати, ви маєте це враховувати, знати, що у вас є така сторіночка, де про все це розповідається, що підтримується, що ні. Тут є ще далі, багато всього, різні штуки, Expression, наприклад, не підтримуються зовсім, тому їх можна не використовувати, а Expression можна перенести, просто натиснувши на саме Expression і перетворити його на ключові точки, на кейфрейми, Картиночки у нас підтримуються, я про це потім розкажу, як ми будемо розглядати BuddyMotion плагін. Тобто звертайте увагу на таку корисну сторінку. Ще є, здається, отут теж, це, як ви знаєте, Lottie – це продукт Airbnb. Як компанії, не як букінгу офісів житла, а як компанії, ви можете тут теж подивитись, є After Effects, таке посилання безпосередньо на сайті Airbnb.io, є траблшутінг, і ви можете теж, наприклад, ви хочете щось там десь, якийсь градієнтик застосувати, десь хочете застосувати якийсь прийом, але ви не впевнені, що воно буде у вас коректно працювати. То можете отут зайти на цей сайт і подивитись всі штуки-дрюки, які можуть працювати і які попрацювати не будуть ніяк. Тобто є деякі виключення, які там за допомогою обходів працювати можуть. Тому на все це треба звертати. Про те, що я розповідав, наприклад, експрешени, вони unfortunately не підтримуються. Так, наче про це розказав, тому, враховуйте, плануєте анімацію заздалегідь, щоб потім той, хто буде працювати з анімацією, в нього не виникало моментів, що йому треба, окрім того, що це анімувати, витратити час, так ще подумати, як би реалізувати таку штуку, яка, дефолтними методами ніяк не реалізується. За досвідом скажу, що реалізувати не можна все, якщо у вас є на це тиждень. Не можна посидіти, посерчити, подивитись YouTube-відео і якесь рішення знайти, можливо, навіть не доведеться від чогось відмовлятися.
Але щоб от повторюсь 8 раз, щоб простіше було, треба це не враховувати. От я знаю, що мені треба, щоб конвертик залітав, я це і врахував. Так, все, ми, відмалювали. Далі нам треба перенести все це діло в фігму, з фігми в After Effects. Ми для цього будемо використовувати плагін IAUX. Про нього я теж, як його встановити, розказувати не буду, все це легко гуглиться. Вам його треба встановити в безпосередньо фігму і в After Effects. Тут воно встановлюється як плагін тут в Development, ось він, і в After воно встановлюється як екстеншн, ось він. Важливе таке теж ремарочка, що якщо ви переносите фрейм і у вас є група, то вона перенесеться вам як прекомпозиція. Що таке прекомпозиція? Це коли багато отаких шарів зведені в окрему композицію. Я не знаю, як це не пояснити. Це як група, як тут група, так, трошки видозмінена група в автор. Не забувайте голову, хто знає, той знає, хто не знає, той йде шукати базу по After Effects. Так от, для зручності зазвичай, всі ми щось групуємо, щоб воно у нас було все структуровано, некрасивенько виглядало. Я зазвичай все розгруповую, бо мені потім простіше працювати з цими шарами, що воно мені не створює додаткові перекомпозиція, ще одна, і я в них заплутуюсь, і мені це не подобається. Але для зручності я знаю, що мені з конвертом, в принципі, нічого не доведеться більше робити, окрім як він в мене за фрейму залітає в ящичок, і на цьому все. Тобто мені по факту треба анімувати буде лише позішн його. Тому мені буде це зробити зручніше, коли він буде в прекомпозиції, ніж коли він буде окремо на 3 шарах. Мені доведеться їх поєднувати парент-тулом. Мені це, не треба. Я так для себе вирішив, так буде мені легше. Все, наче все. Тепер ми натискаємо на фрейм. Переносимо. З'являється таке віконечко. Тут, в принципі, налаштувань мінімум. Ви можете тикнути собі на експорт референсу, бо воно вам повністю цей фрейм збереже верхнім шаром, як референс, на який ви можете орієнтуватися. Налаштування в авторі, тут теж ви можете попотикати, налаштувати під себе. У мене це по дефолту стоїть 30 кадрів на секунду, 24 на секунду довжина. Це не багато, не мало. Якщо що, то я скорочу, якщо що, то я подовжу, ніж робити, наприклад, 5 секунд чи 10. Ця функція, де всі групи робляться перекомпозицією. Збереження зображень у нас по дефолту теж йде у мене в Downloads, я їх потім все одно перезберу, перезабережу і зроблю, як мені зручніше. Натискаємо ще раз. Переносимо. Вона у нас створює таку папочку, нам вона не треба. Precompose, я, як ви бачите, layers. Letter у нас він зробив. Я зазвичай це все теж не чищу, але залишимо поки як є. Я, звичайно, підготувався, щоб у вас ця доповідь не розтягнулася на 3 години. Тому деякі моменти я буду робити просто копіюючи щось, бо я над ними сидів трошки довше. І щоб це тут не займало багато часу і вийшло так само, як тут, я буду підглядати туди, але покроково робити все одно тут. Що ми маємо? Для початку треба нам перефарбувати усі наші шари, так само, як ми там їх перейменовували. Вони у нас перенеслись, але для зручності я завжди їх перефарбовуємо. Це хай буде так, це хай буде так. Body хай буде green, base хай буде. Мені не подобається.
Хай буде orange. Тепер нам треба поєднати з допомогою parent tool. Наприклад, у нас от прапорець буде обертатись, як ви бачите, для того, щоб у нас не робити зайвих рухів, ми зробимо лише всі шари поєднаємо до кола цього, і анімуємо лише rotation цього кола. Parent Tool на лоті підтримує, якщо що, це ніякі там не дивні дива. Я просто виділяю шари, які мені потрібні, перетягую його на той шар, який має стати батьківським, і все. Тепер, якщо ми будемо щось анімувати, то воно анімує, ротейтиться воно разом. Так, далі у нас хендл. Тут, в принципі, можна, я хендл 1 перенчу до хендл 2, щоб ручка рухалась одним лише шаром, а не багатьма. Body – це у нас декоративні елементи, тому ми їх перентимо до Body 1. Потім Door і Door Inside у нас знаходяться на Body, тому ми їх теж перентимо до Body 1. Handle, той, який parent для Handle 1, ми перентимо теж до Body 1. Тобто тепер, коли я буду рухати Body 1, у мене рухається повністю ця коробка. І тепер флажочок, той, який по ротейшну, ми його теж робимо його перетаскуємо на Body 1. Тепер взагалі повністю все це рухається діло. Letter ми теж перентимо туди. І залишилось у нас Base і Base 2. Base 1 це що у нас? Я все перентив до Base 2, здається. Так. Перентимо і це до Base 2. Тобто у нас Base 2 тепер буде відповідати саме за цей рух, коли у нас вилітає, у нас буде відбуватись rotation тут. Перевіряємо, давайте. Але щоб воно було, точка оберту розраховувалась знизу, нам треба перемістити оцю точечку центральну, бо саме вона у нас відповідає за оберт, нам її треба перемістити вниз. Якщо у вас є такий блатний плагін, ви можете тикнути сюди, і воно перенесеться, а якщо у вас плагіну такого нема, то ви тикаєте сюди, на оцей тул, переносите його вниз. Воно все перемагнічується. Тепер, коли ми тестимо, то у нас воно все обертається довкола цього. Так, під'єднали. Далі анімуємо. Першим ділом у нас буде відкриватись двері. Знаходимо двері. Ми це будемо анімувати з допомогою Path. Тобто нам треба, щоб двері рухались, створити ілюзію 3D, що двері відкриваються. Так як ми зараз такого не можемо зробити, бо 3D якраз таки не підтримується лоті, тому нам треба вигадувати всякі отакі штуки. Нам треба зробити, щоб двері відкривались ось отак. Ми це перероблюємо так поступово. Так, треба спочатку створити який у нас є. Потім робимо відступ і переносимо це вниз. От саме за цим етапом зараз я робити не буду довго, бо, як ви бачите, тут можна зависнути надовго. Коротше, нам треба, щоб воно відкривалось отак. Обираємо тепер отакий тул, Vertex Tool, тикаємо сюди, щоб воно прибрало оці наші вуса. Має бути щось отаке. Це маленький екран. Має бути щось отаке, але, як ви бачите, зараз воно трошечки не дуже виглядає саме отут. І у нас отут в цьому моменті у нас виникає загострення. Тому я для зручності це просто копіюю звідси. Тепер у нас воно має відкриватись гарно. Хоп, хоп. Але
гостринки ці нікуди не зникли. Ми заходимо в Stroke, шукаємо Line Join і перемикаємо на раунд. І воно має зникнути. Воно зникло. Чудово. Це тепер у нас отак от дивовижно відкриваються двері. Тут, звичайно, ми зробили... Що ми зробили? Graph-Editor, вибачте, заходимо, щоб налаштувати швидкість анімації. Ну, я роблю по дефолту, тобто, наприклад, нам треба, щоб анімація перескорювалася на початку, і потім до наступного плавно зупинялась. Тобто нам треба зробити прискорення тут. Для цього ми витягуємо в максимум ліворуч цей от вусик, цей залишаємо тут. Потім воно у нас стоїть, не дивіться сюди, це так треба. Знаходимо точку, де нам треба, щоб двері закривались. Дублюємо цю точку і теж, скільки у нас? 16 мілісекунд, ставимо кінцеву, дублюємо її і просто робимо реверс. І двері у нас тепер нам треба, щоб воно закривалось трошечки неплавно, тобто не на початку у нас був різкий рух, а в кінці через те, що у нас потім буде у нас цей нахил нашого ящичка. От, так, двері анімували. А тепер нам треба, щоб ручка рухалась у нас так само, щоб створювався ефект, що ручка залишається на тому самому місці. Знаходимо handle. Це він у нас головний. Це він головний. Ставимо position тут. Position ставимо тут. І його тепер переносимо вниз. Десь приблизно там по центру. Редагуємо, щоб воно там візуально було ок. І тепер для плавності натискаємо на Keyframe Assistant. Ось от Easy is in. Ні, обманув вас. Пошукав. Ось сюди натискаємо F9. На маці це функція F9 для того, щоб воно у нас зробило отакий от гарний в Graph-Editor графік. І так само розтягуємо цей усик максимально вимедів. Тепер у нас воно має закривати з однією швидкістю, точніше відкриватись. І так само, як там ми робили, копіюємо кінцеву, вставляємо, і копіюємо першу, вставляємо. Підправляємо тут так само графік. Все, тепер воно у нас синхронізовано. Єдине, що треба... Маленьке все. Єдине, що треба зробити, щоб воно рухалось за траєкторією. Бо зараз воно, бачите, прямо. Для цього ми беремо точечку, неважливо яку, і розтягуємо тепер. Що ми розтягуємо? Нічого ми не розтягуємо, бо воно поламалося, як завжди. Розтягуємо цю точечку, робимо її, щоб вона була отака, аркоподібна. Дивимось. От. Складається, враження. Тут у нас трошечки аля-улю, але воно відбувається швидко, тому ніхто нічого не помітить. От. Копіюємо кінцеву, копіюємо початкову. Не скопіював. Це бачите, що воно отак от б'ється трошки. І я злюсь. Але нам треба синхронізувати тепер оце з оцим, щоб воно у нас і відкривалось, і закривалось однаково. Коротше, от саме про це я казав, що оці всі моментики дуже сильно мене бісять. От чогось воно... Коротше, давайте я просто скопіюю, і ми про це не забудемо. Ви мене зрозуміли.
над деякими моментами, типу, можна дуже довго сидіти, і воно у нас вирішило переїхати. Супер. Але синхронізовано. Ой, я не можу. Давайте будемо фіксити. У нас же воркшоп. Дивіться. Супер рухи. Зазвичай, коли отаке виникає, просто створюємо мул. Перентимо все це діло до нул. Тепер він у нас відповідає за рух. І ставимо його приблизно десь отут. От такими нехитрими маніпуляціями ми зберегли собі купу нервів та часу. Є. Анімували. Далі тепер нам треба, двері у нас відкрились і не закрились. Тепер нам десь в цей період треба, щоб конвертик у нас залітав в внутрішності наші. Для цього знаходимо конвертик, дивимося, де у нас починається його рух. А він у нас під дверями. Переносимо конверт під двері. Дивимося, де починається у нас рух. Рух починається у нас на 23-й мілісекунді. Тобто тут нам теж треба підгадати, щоб довго двері були відчинені, щоб воно залітало в правильний час, коротше. От ми це переносимо за фрейм. І хвилина 0,7. Секунда 0,7. Він у нас переїжджає ось сюди. Можливо навіть опустити трошки, бо він у нас прям там по дну їде. Перемістили. Натискаємо F9. Тут нам треба зробити супер різкий рух, бо він у нас має прям врізати, щоб за рахунок цього зіткнення виникав імпульс нахилу нашого ящичка. Розтягуємо усик туди, а цей, щоб рух починався ще швидше, ми це трошки перетягуємо в інший бік, тобто робимо менше. Дивимося, як воно виглядає. Відкрилось, влетіло, закрилось. Але як же нам його сховати? Запитаєте ви, можливо. Переходимо до маски. Для цього виділяємо наш цей шар, Layers, Mask, New Mask. Воно у нас створює маску за розмірами нашої перекомпозиції. Нам його треба теж анімувати для того, щоб, точніше, не для того, а через те, що у нас маска рухається разом з шаром. Тобто ви можете подивитись, от вона разом рухається. Тобто маска втрачає свою актуальність через те, що вона у нас рухається разом з фреймом. Ми виділили її, нам треба зробити початкову нашу позицію. Вона у нас буде якраз таки на моменті, коли у нас залітає конверт в наш ящик. Для цього ми рівняємо все це діло тут. І розтягуємо його, робимо вище трошки, робимо понижче і розтягуємо прямо до кінця нашого типу ящику. Можна навіть повністю зробити, і вся ця у нас область буде маскою. Також ми не забуваємо натискати Inverted, щоб маска була не отут, а вже безпосередньо в цьому прямокутничку. Тепер, для того, щоб маска не рухалась, нам треба скопіювати початкову позицію та синхронізувати її з кінцевою позицією конверта, коли він вже влетів. От вона зараз, як я їй казав, улетіла разом з маскою, але ми просто беремо і повторюємо позицію нашої маски, як вона у нас була на початку. Ось отак. Копіюємо наш графік, вставляємо
і має все вийти. Все вийшло, все, у нас лист залетів в наш ящичок. Супер клас. Тепер переходимо до імпульсу. Імпульс у нас робиться з допомогою rotation тут оцієї бази, як я вам вже показував раніше. Тобто імпульс від зіткнення листа з кінцем ящичка цього нашого. Дивимось, де воно у нас. Воно у нас ось тут на секунді починається. Ставимо rotation. І закінчується. Секунда 20. Переносимо його на мінус 5. І повертаємо в оригінальну позицію 2.07. Ставимо. Знову ж таки робимо easy ease. Підглядаємо, як воно було тут у нас. Тут різко, там не різко. Тут ми синхронізуємо це, щоб теж був ефект влучання цього листа. Ми цей усик перетягуємо сюди, а цей робимо максимально далеко, як можна. А цей початкова позиція. Бачите, ми забули додати parent. Повертаємось в handle і додаємо його до body 1. Але щоб не було такого, ми повертаємось назад, де у нас ящик стоїть рівно, і додаємо його в body 1. Все, тоді у нас нічого не поламається, ящик відхиляється, повертається назад. Чудово. Все, відкривається, залітає. Давайте перевіримо ще раз. Відкрився, залетів, закрився. Це тепер останнє, що нам залишилось, це анімувати обертання нашого флажочку, як, вибачте, нашого прапору, як сигналізація про те, що нам надійшов лист. Дивимось, де у нас воно було. Так. Оригінальний мінус 90. Там. У нас, як ви бачите, от, можливо, це теж треба було врахувати, але будемо працювати з тим, що є. У нас, має бути оригінальна позиція, коли у нас листа немає. Тому нам доведеться викручуватись. От про це і казав, що може бути незручно, бо, бачите, у нас вже оригінальна позиція стає мінус 90 градусів. У подальшому, якщо у вас будуть якісь комплексні складні анімації, це може іноді дуже плутати. Не сказав найважливіше. Повертаємось назад. Трошечки, бачите? Головне тут. Наприклад, дивіться, от при експорті, от повертаючись до цього питання, де у нас стало мінус 90, дуже часто буває, що у нас якесь складне зображення, і ми його десь там щось порухали, десь щось повидозамінювали. І у нас може бути отаке, давайте це візьмемо, а оце, наприклад, що у нас ця тінь, чи як це назвати, може бути флатерізуємо, давайте. От вона у нас була так, ми такі, ні, нам так точно не подобається, нам треба її розвернути, щоб вона була отак. І забуваєте про це. А тут вже у вас на ротейшені помінялись значення. Те саме треба дивитися, щоб у вас, якщо ви шар робите флаттен, то іноді, коли ви, наприклад, накруглили тут все, а потім натисли flatten, то у вас зберігається те, що у вас десь є скруглення. За рахунок того, що воно з фігми переносить в автор, це може його трошечки confuse, і десь поабиться шар може, десь воно зарахує вам ці скруглення, і ви не будете розуміти, що воно, чого воно поміняло вам вид. Може не замислюватись над тим, що ви отак от поміняли, і коли ви у вас тут, уявіть, що у вас тут не 20 шарів, чи скільки в мене, а там, 50. І у вас воно
конвертнуло його в автор, і воно у вас його чогось розвернуло. І ви такі, так, добре, і таке може бути за кожним. Тому, якщо ви щось не будете змінювати, то спостерігайте за тим, щоб у вас було отут по нулях все. Тому що навіть якщо воно його не переверне, то воно ось отут може зарахувати, не завжди таке буває, це комп'ютери. Може зарахувати як оригінальна позиція десь там мінус 90, наприклад. Тобто ви у вас нічого не анімовано тут, але воно чогось по дефолту показує, що у вас воно мінус 90 стоїть. Тому отакий теж важливий аспект, який я забув проговорити на початку. Повертаємось. Мінус 90 у нас стоїть 2.06. Тепер така важлива штука називається, in English це, здається, називається anticipation, тобто я це перекладаю як переддія, для того, щоб заакцентувати увагу на тому, що зараз в якомусь моменті анімації буде відбуватись рух. Це типу такий прийом з 12 принципів анімації, це я вам показую, що я шарю. І він робиться з урахуванням фізичних особливостей руху в реальному часі. Тобто, наприклад, коли ви жбурляєте м'яча, то ви для початку вам треба замахнутись, тобто ви не отак кидаєте його, а замахуєтесь, ви такі бачите, що людинка замахнулась, тобто зараз відбудеться кидок, і відбувається кидок. Так само з будь-якими речами. Щоб щось заробити, ми трошечки розгоняємось. То так і тут нам треба, щоб прапорець трошечки відхилився. Трошечки це скільки? Це 2.16. Тобто, фактично, це, скільки-то фреймів зараз не буду рахувати. Робимо кейфрейм і доводимо це до 95. Тобто от у нас вже стало, що у нас було, закрилось, і у нас він трошечки розганяється. І саме з цієї позиції у нас відбувається імпульс, кидок, біг. В нашому випадку це ротейшн на нашого прапорця. 3.06. І 5 фреймів, і ще один. Тепер нам треба, щоб у нас відбувся цілий оберт. Цілий оберт враховується в ротейшені як 1. Тобто ставимо тут O1, у нас він вже зарахувався, але нам треба, щоб він рухався не в той бік, бо у нас все ще зберігається тут мінус 95. Нам треба поставити 1.10. Щось воно так от зробило, я не знаю чого. Складно. Це у нас відбувається розгін, обертання. І тепер нам треба так само, як відбувається розгін, так у нас відбувається гальмування. Тобто ми трошечки за інерцією рухаємось і потім повертаємось в оригінальну позицію, типу в точку зупинки. Ця позиція у нас 1.00. Перевіряємо. Розігнався, обернувся, зупинився. Робимо тепер все це плавно. Щоб був різкий рух, відводимо. Тут у нас теж має бути різкий рух, відводимо. Можна навіть сильніше трошки. Тобто поменшити це. І так само тут у нас відбувається зупинка. Все. Відбувся рух. Перевіряємо шкільний день, що не знаю, завтопунькало. Все нормально. Все. Дивимось повністю. Відкривається, залітає, закривається, обертається. Тепер нам треба, для того, щоб зациклити нашу анімацію, треба її повернути флажочок, опустити в дефолтну позицію. І для цього ми дивимось, де у нас воно тут стоїть. Тобто копіюємо цей останній наш кейфрейм.
4:10. Тобто час, щоб воно постояло, щоб анімація була не занадто така різка. І повертаємо назад. Так, скільки там було? Щоб я теж не крутив довго. 270. О, як я все класно зробив. І просто його робимо плавніше. Перевіряємо на графіку. І назад. Можливо, там, давайте його трошки так зробимо, щоб воно було отак. Супер клас. Все, по факту ми завершили анімацію нашу. Тепер ще один важливий такий аспект. Наприклад, от я переніс, і бачите, у нас аж цілих 24 секунди, які нам не потрібні зовсім. У нас анімація закінчується отут на 5. Тепер ми можемо це все обрізати, просто зробити робочу область, натиснувши на N, гарячу клавішу, та зробити її зацикленою. Все, у нас виходить 5 секунд анімація. І поїхали наново. Але у нас оце все діло, яке не використано, воно у нас теж якимось чином при збереженні в лоті буде враховуватись і займати займати місце. Тобто від того може ваша анімація трошки збільшитись. В нашому випадку вона не буде важити, там 30 кілобайт це максимум. І це нічого. Але я ж кажу, бувають анімації дуже об'ємні, на багато шарів, і отаке треба не враховувати для того, щоб зробити анімацію якомога легшою. Що варто враховувати, це оце все. Для цього ми виділяємо всі наші шари, ставимо ось тут цю штучку, натискаємо на Option фігурна дужечка, і воно у нас обрізається під формат, під розмір нашої композиції. Тобто все, у нас тепер далі нічого немає. Ми можемо навіть так зробити, щоб анімація наша йшла тепер 5, зробити цю область по повністю 5 секунд. Все. Перевіряємо, що нічого не побилось. Все чудово. І ще один аспект. Варто уникати зайвих оцих кейфреймів. Це теж може бути зараховано, навіть в лоті я потім покажу, що воно рахує загальний об'єм цих кейфреймів. Тобто, якщо ви можете зробити анімацію якомога простішою і зберегти її нормальний вигляд, то треба це робити, бо це у подальшому відобразиться на її розмірі, та розробники можуть вам подякувати за те, що там сайт буде підвантажуватися швидше і не займати багато місця, де воно там займає багато місця. Все. Потім, звичайно, бажано все це організувати, нормально зберегти, щоб, раптом що, якщо не ви будете не продовжувати, то наступний дизайнер не заплутувався, знав, що в нього деякі кейфрейми і так далі. Так, давайте вже треба закінчувати, скоро буде. Переходимо в BodyMovin. Бо 50 хвилин вже, а я балакаю. Шукаємо наш Mailbox Updated. Заходимо в Settings. Про BodyMovin теж я не буду розказувати. Ви можете знайти це в Гуглі, це супер ізі гуглиться. Де воно? After Effects. Запам'ятовуйте посилання. Треба завантажити з XP Installer для того, щоб встановити BodyMovin. BodyMovin, здається, безкоштовний. 100% безкоштовний. Ніякого піратства. Заходимо. І, встановлюємо. Переходимо до пояснень знову. Що таке гліфи? Це текст. Текст лоті теж не підтримує, тому він по дефолту часто працює з текстом, і воно перетворює текст в шейку. Як ви бачите, це воно завжди залишається, хай так і буде. Тут ми, в принципі, у нас нічого нам натискати не треба. Якщо у вас є закриті шари, то воно їх теж експортує. Це для гайдлейтерів, воно не треба.
Ось воно для гайдлеєрів. Що вам може знадобитись, так це, наприклад, якщо у вас є ваші анімації зображень, то лоті підтримують зображення. Воно, якщо у вас воно є десь щось анімується, то вам просто треба натиснути на включити в JSON. Ось тут описуючи, що растеровані зображення вибудовуються в JSON, і все класно буде. І оця от штучка, воно їх, здається, стискає, щоб воно займало менше місця. Зберігаючи норм вигляд. Але на все це не треба. По дефолту, якщо ви врахували всі вимоги лоті, які я показував раніше, то вам тут, в принципі, нічого більше не треба тиснути. Ви просто натискаєте Save, обираєте, куди вам треба завантажити ваш mailbox. Зберігаєте Save, натискаєте Render, воно рендериться секунду, бо воно у нас маленьке. Все. Переходимо для перевірочки в дашборд лоті. Можете натиснути New. Давайте ми просто drop-down, чи як воно там правильно називається. Закидаємо. Чекаємо. Ось все. Супер класно все у нас працює. Все рухається, нічого ніде не поїхало. Тепер ми можемо, тут є така класна функція Animation Information. Тут є теж Feature Support Checker. Тобто тут не все, а от таке, що найважливіше, те, що частіше за все використовують. Тобто можете перевірити навіть на відповідність, якщо ви десь завтикали і у вас десь щось помилось, і воно вам ви таки бачите, що там якось погано або залітає конвертик, а ніфіга він не залітає. І виявляється, що ви використовували, наприклад, made маску цю. Ви це все тут перевіряєте, фіксите і пробуєте наново. Тобто, отут є класний чекер, якщо вам цього недостатньо, ви можете додати те, що вам треба. Отут все це є. Тут у нас виникає якась помилка, але ми на це не звертаємо увагу, бо Mask Expansion – це якраз таки те, що ми тут використовували. Це воно, тут Mask Expansion – це якщо вам треба маску розширити за її кордоном. Але у нас це не використовується, тому дуже дивно, що воно його нам підтягує. Але ми бачимо, що у нас анімація працює класно, і все чудово, можемо зберігати, точніше вона у нас вже збережена. Тут я вам у тому відео показував, що ми можемо її тут кастомізувати, якщо нам треба, наприклад, так, робити різнокольорову прямо тут. Нам цього не треба. Тому, в принципі, я гадаю, що все. Наче я все розказав. Таке, тут було трошки довго нудно, але я заявляв про покроковість, наче розказав якісь аспекти важливі, як що відбувається, пояснив за маски, пояснив, як переносити, що треба враховувати. Питань немає. Я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь дуже, що вам було корисно, що ви щось для себе знайшли тут і будете застосовувати, і все, що було у вас дуже добре, і ви не хворіли. Все, щастя вам, здоров'я. Дякую за увагу. Завершую стрім. Всім па-па.